Вітаю вас в ефірі першого міського. Програма «Інтерв'ю дня». В студії працює Вікторія Пінчук. Попри повномасштабне вторгнення, криворізькі благодійники встигають подарувати хоч крихту святкового настрою маленьким українцям. Так днями наші волонтери побували в селищі Широке із подарунками солодкими та іграшками для місцевої малечі. Тож більше про таку поїздку нам сьогодні розповість голова громадської спілки ОСББ «Кривбас» Світлана Остапчук та волонтерка Дар'я Нікітіна. Вітаю вас в нашій студії. Доброго вечора. Зокрема, пані Світлана, ми знаємо, що ви волонтерите активно своїм будинком і з початку повномасштабної війни. Допомагали і переселенцям, і військовим. Задумувалися, що будете все ж таки дарувати святковий настрій малечі і з громад різних? Обов'язково. Ви розумієте, без позитиву, без свят, навіть у такі тяжкі буремні часи, ніяк, а особливо діткам. Так що у нас є свої традиції в будинку, ми їх не міняємо, а ось поїздку цю ми планували ще, чесно скажу, з квітня місяця. Саме в квітні місяці я дізналась від свого брата, який теж зараз в ЗСУ, про цього хлопчика, надзвичайного хлопчика. І вже тоді зародилася ця ідея, що таких дітей треба винагороджувати. Зокрема, про хлопчика ми трошки пізніше поговоримо, всі його теж вже знають і чули, і бачили сюжети. А як ваша співпраця зародилася? Тому що, бачу, ви інших волонтерів також підключаєте до своєї діяльності і дуже активно. Так, ми з Світланою знайомі вже досить давно. І якось одного вечора зателефонувала Світлана і сказала про такого хлопчика Артемчика. Чесно скажу, дуже захотілося його потішити, тому одразу ми з Світланою вирішили, що так, ми обов'язково зробимо йому приємність, і що такий класний український хлопчик, патріот, маленький козак повинен обов'язково отримати свого сталевого коня. В принципі, так і називалась наша акція «Сталевий кінь для українського козака». І тому селище Широке, можна сказати. Так. А були ще якісь варіанти? Можливо, хотіли поїхати деінде? Ви розумієте, саме вже при розмові у нас зародилася ідея, що ну, якщо ми вже так далеко їдемо, то треба не тільки одну дитину заохочувати, а треба все-таки влаштовувати свято для всіх дітей селища Широке. І саме так ми і вирішили, що у нас є там свій помічник. А саме нам допомагала бабуся Артемчика, Ніна Васильівна, яка і зібрала всіх дітей. І ось ми так і вирішили, що треба влаштовувати свято для всіх дітлахів цього селища. Бачила, що ви так були одягнуті дуже святково. Був і Миколайчик, була така тітонька зима, можна сказати. Як реагували дітки, чому саме такі образи? Такі образи, ви розумієте, це вже п'ятий рік. П'ятий рік на подвір'ї нашого будинку ми святкуємо, ми робимо ці святкові новорічні програми для наших дітлахів. Минулого року, коли створилася наша громадська спілка, більше десятка будинків ми провели такі самі свята на подвір'ї дитячі. І це дійсно неймовірні емоції для дітей. Особливо, коли 2 роки карантину, особливо, коли дистанційне навчання, а зараз, особливо, коли війна. Це дуже мотивує і дітей, і дорослих. Такі свята. Що дарували діткам і як визначали, що, кому, який презент буде? Можливо, вони писали вам листи, можливо, чули. І, зокрема, хто допомагав? Тому що назбирати, ми ж теж розуміємо, це дуже важко на такі подарунки. Від самого початку, коли ми вирішили їхати до селища Широке, ми з подарунком для Артемчика визначилися одразу. Ми знали, що хлопчик мріє про самокат, тому питань там не було. Подарунок самокат обрали всі разом у ОСББ «Кривбас», та я є співвласницею одного із магазинів в Кривому Розі дитячого, тому ми від магазину половину самокату, можна так сказати, подарували Артемчику, половину від ОСББ «Кривбас». Далі, звісно ж, коли в телефонній розмові ми вирішили, що хочемо створити, не просто подарувати Артемчику подарунок, ми хочемо влаштувати свято для всіх діток із селища. Тому, як казала Світлана, бабуся допомогла нам зібрати діток, сказала, скільки їх буде. І тоді ми вже також разом визначили, що це будуть за подарунки. Подарунки також ми придбали навпіл. Були і солодощі. Кожна дитинка отримала 2
таких пакетики подаруночків, це були солодощі і це були іграшки від дитячого магазину. Я також нашим глядачам трошки поясню, бо ми так Артемчик, бо так. Багато хто бачив, що Артемчик на позивний талісман – це хлопчик маленький, який в селищі Широке стоїть на своєму блокпості, пропускає військових. Він дуже популярний серед військових, так, наскільки так, я знаю, прославився, так можна сказати, правда. На всю Україну. Так. Ви з ним зустрілися. Що дитина зараз сказала? Я знаю, він досі тримає свій пост. Так, так. Які враження? Про що спілкувалися загалом? Ви розумієте, коли ти 3 місяці і тільки чекаєш, щоб військові тобі привезли телефон родичів. Це довгоочікувана подія була. Це, ну, ви розумієте, це неймовірні емоції, це неймовірно позитивна, активна дитина, відкрита. І, до речі, є в кого вдатися. Там така ж сама і бабуся. Така ж позитивна, активна, яка нам з усією душою допомагала створити це свято, організувати, вибрати подарунок йому, саме те, що він хоче. Бабуся тримала інтригу до останнього, і тому, коли хлопчик стояв на роботі, як він каже, на своєму посту, і приїхали на авто Святий Миколай, тітонька Зима, ну, це дійсно було здивування його. Він не очікував, він був здивований, але зразу, коли зібрали самокат, він зразу осідлав свого сталевого коня і сказав: «Все, тепер я їду на Бахмут допомагати нашим хлопцям». І ще мені також дуже сподобалось, що коли ми зібрали самокат, він: «Вау, це такий, як у мого друга», каже: «Можна я його покличу, щоб він це побачив?» Так, він сказав, буде, що і саме про такий я мрію. Так. Да, це дуже дорого коштує, такі щирі емоції дітей, особливо в наші часи. Неймовірно. Ви подарували подарунки. Що далі відбувалося? Може, якась там інтерактивна гра? Ви з ними спілкувалися, ходили гуляти? Ні, далі у нас сценарний план. Далі були конкурси, далі були святкові заходи Миколая, тітоньки Зими. І вже в кінці цих заходів всі отримали подарунки, всі присутні отримали подарунки. Дар'я, у вас які враження? Ви брали участь взагалі в таких заходах? Доводилося вам дарувати свято дітлахам? Так, нам доводилося, так. Ми влаштовували майстер-класи для діток-переселенців, дарували подаруночки. Тобто ми не самостійно їх влаштовували, ми також співпрацюємо з іншими волонтерами міста. Тому, де потрібна була наша допомога, ми підключалися і також дарували діткам подарунки. Але так, що прям так далеко їздити та особисто бути присутніми, то, напевно, вперше. І, скажу чесно, була дуже здивована тому, наскільки діти радіють. І не тільки діти радіють, навіть дорослі. Зібралися батьки, дідусі, бабусі, вийшли на подвір'я, всі були дуже з піднятим настроєм. І це було дуже приємно, що такий досить складний час можна підняти, ну, звичайними, простими речами, так, як нам здавалося раніше, настрій в всьому селищі. А багато було дітлахів? Так, ми брали 25 подарунків, і в нас залишилося всього 6. Угу. 6 у нас залишилося, ми брали про запас. Ми очікували максимальну явку, угу. А домовлялись ми з бабусею 15. Але ми брали з запасом, тому що ми очікували, що буде таки більше діточок. Угу. І це прекрасно. А де це відбувалося? Я так розумію, ви приїхали на блокпост Артемчика, так, на позивний талісманчик таке. І там далі десь, можливо, в центрі чи ні, як? Ні, це прямо на подвір'ї його будинку, де він мешкає. Саме там декілька таких двоповерхових будиночків, і це ми там і зібрались на подвір'ї, такий невеличкий майданчик ігровий, і там і зробили це свято. Питали у малечі, про що вони зараз мріють, там, що загадують там на наступний рік, можливо, на свята. Була така розмова? Ви знаєте, наші діти, так само, як і дорослі, так. У нас єдина мрія на всю Україну – перемога. Так що, як воно є, так і є. Всі бажають перемоги, навіть діти. Так що в нас найпатріотичніші діти. І навіть коли було завдання, в нас був конкурс такий, там, де дітки доставали якісь завданнячки, повинні були їх виконувати. І одне з завдань було там заспівати пісню. І всі дітки співали наші сучасні українські патріотичні пісні. Про патрон, про байрактар.
Так, дітки, хоча малечі, там, ну скільки там, і 6, і 8, 9 рочків були, і всі дітки знали ті українські пісні і з радістю їх співали. Я так розумію, не лише ви вдвох були, так? Бо тому що там і Миколайчик був. Так. Скільки взагалі людей було залучено, аби подарувати діткам свято? Ну, дивіться, по-перше, була залучена вся наша громадська спілка ОСББ «Кривбас», всі наші співзасновники, які матеріально приймали у цьому участь. Також Святого Миколая роль виконував мій син. Йому теж це вже не вперше, вже п'ятий рік. Так що також сусідка моя була залучена, яка вела прямий ефір. Так, тобто всі бажаючі могли ще подивитися на так, це? Так, так. Звісно, так. В прямому ефірі. І зараз у нас на сторінці громадської спілки ці відео є. Можна подивитися і теж зарядитися цим позитивом. Я так розумію, не лише малеча отримала позитивні емоції, але ви також. Наскільки ви зарядилися, можливо, у вас вже там зародилися плани на майбутнє? Ну, звісно, ми не будемо зупинятися в допомозі, особливо для діточок в тому числі, так, тому що насправді діти – це наше майбутнє, і все, заради чого зараз ми відстоюємо нашу країну, це заради наших дітей, які потім будуть, звісно, все це відбудовувати і робити процвітаючою країною. Тому діток будемо тішити обов'язково. В планах, звісно, є всі, хто хоче долучитися, це буде чудово, адже разом завжди можна зробити набагато більше, ніж особно. Так, особливо за нашу спілку, я вам скажу, ви, ну, всі, до речі, вже знають, що в нас є арт-простір «Бомбік», де минулої суботи вже вдруге був ляльковий театр у нас. Також можу сказати, що це теж дуже зараз потрібно, коли до тебе підходять батьки дітям по 5, по 4 рочки, і вони кажуть, дякуємо, дитина вперше бачила ляльковий театр. І це теж дорого коштує. Так що на базі «Бомбіку» у нас теж планується на майбутнє обов'язково дитячі заходи. Так що слідкуйте за моєю сторінкою в Фейсбуці, долучайтеся, приходьте в гості, отримуйте заряд енергії, позитиву. І все буде Україна. Обов'язково. Це лише в Кривому Розі такі заходи будуть? Чи, можливо, все ж таки хочете знову там поїхати до якогось селища? Ми про це подумаємо над вашою пропозицією. Якщо, звісно, якщо будуть такі пропозиції, буде така необхідність, ми можемо поїхати. Тим паче, навіть якщо є українські міста, чи українські родини, чи українські селища, які потребують також нашої допомоги, ми дуже відкриті до цієї допомоги. Світланину спілку можна знайти на Фейсбуці, можна знайти мою особисту сторінку в Інстаграмі, написати, і ми обов'язково не залишимось в стороні. Тобто ви відкриті до пропозицій, можна сказати. І до співпраці також. А зокрема про співпрацю. Я так розумію, можливо, там будете влаштовувати заходи, і потрібна там і допомога, різноманітна допомога, так? Можуть долучитися там наші глядачі, криворізці, чи можливо хтось, хто хоче? Звісно. Ми завжди відкриті до співпраці. На Фейсбуці є навіть мій особистий телефон. Будь ласка, звертайтеся, будемо тільки раді. Можна зателефонувати, сказати, так, і ви одразу це приймете. Звісно. Так що. Так, і на цьому ми завершуємо нашу розмову. Дякую, що завітали до нас в гості. Гарного вечора, дякую. Навзаєм, так. Нашим глядачам нагадую, що це була програма «Інтерв'ю дня» на Першому міському. В гостях у нас побували голова громадської спілки ОСББ «Кривбас» Світлана Остапчук та волонтерка Дар'я Нікітіна. Говорили про їхню поїздку до селища Широке, як вони вітали місцеву малечу та які подарунки дарували. В студії працювала Вікторія Пінчук. На все добре, ще побачимось.